функцій, які покладені на нашу Національну гвардію України. Вона буде виконувати і завдання з охорони громадського порядку, завдання з охорони конвоювання підсудних під час судових процесів, забезпечення охорони органів державної влади, охорона особливо важливих державних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, як я казав, на території нашої області. Також виконання завдань з територіальної оборони, а саме це охорона та оборона міста Полтави, покладена, одна з завдань покладена на військову частину.